Хей, задонать! Задонать нам на тачки дрон, хоч трошки, хей, задонать. Задонать нам на тачки дрон, можешь больше, хей, задонать. Задонать нам на тачки дрон, будь ласка, хей, задонать. Задонать нам на тачки дрон, бо мы веном, хей. Чемпіонат світу по історіям – це шоу, в якому гості розповідають правдиві історії з життя. А ти, наш любий глядач, обираєш у коментарях, хто переміг і чиї історії були кращими. Читав про себе, да? Да. Ну як же ж, це взагалі-то актерський тренінг, не знав. Я знав. Всегда про себе надо... До 12. Все контролювати. Да. Як діла у тебе? Все хорошо, Кирюш. Слава як Богу. В тебе діла? Все хорошо, Ліш. Все хорошо. Все хорошо. Да, скільки ми не бачились з тобою? Ну, не знаю, ти просто завжди в моєму серці, тому я перестав виховувати цей час. Пам'ятаєш, коли ми з тобою були на конкурсі по поїданню бургерів? Да, да. Я хотів цю штуку розповісти. Ми, коротше, колись з Кирилом і з Катаном так, пішли на конкурс поїдання бургерів. І вони були халявні, і ми тебе хотіли похавати. Але, коротше, там дуже всі швидко збрились, там на другому чи третьому бургері, а ми з Кирюхою зацепились до перемоги. Да. Ну, типа так. І там считалось прям по грамах. По грамах, так. Да, типа, в кого останнього бургера залишилось менше грамів. І Кирил, коротше, виграв. В нього там було грамів на 5, типа, він більше з'їв. І йому дали річний запас бургерів. І потім, здається, була Ліга сміху, зйомка. Я його зустрічаю, кажу, Кирюх, здорово, там щось там ми поговорили. Це десь місяць або два пройшов з того часу. Я кажу, ти хоч один бургер з'їв? Він каже, жодного. Ні разу туди так і не пішов. Так, ну що, давай почнемо, потому що, взагалі, об'ясни, чому ти так виглядаєш? Братан, мене запросили на чемпіонат світу. Я коли чую слово чемпіонат, я відразу вдягаю спортивний костюм, тому що хоч для чогось він потрібен, в житті його не юзаю, ну хоч на зйомку в чемпіонату вдягаю. Нормально, це ти, слухай, це ти серйозно подав. А історії приготував? Так. Тоді починай. Давай ти. Блін, він перший, да, сказав? Да, поэтому... Перший – це козирні історії, так? Наскільки я пам'ятаю, да. Раунд перший – козирні історії. Я розповім першу історію, давай. Про Єгипет. Так. Коротше, ми колись з Вороб'ями, нас запросили на корпорат. Він був в Єгипті, це 5 днів. Ми працювали там як аніматори і виступали ввечері. Uh-huh. Ось. І там, коротше, там велика компанія людей, вся двіжуха. Ми відпрацювали, все кльово, вообще, типу, ніяких там претензій. І відпочили, і попрацювали, заробили грошей. Це, здається, наш взагалі був перший корпорат не в Україні. Ми вообще, знаєш, там супер для нас експіріенс. І ну, все, от, вообще, все кайф. Коротше, я думаю, блядь, ну може буде все добре, да? І там вже остання вечірка якась, ми там до утра гуляли. Зранку їдемо в аеропорт, всі такі думають, зараз, коротше, все, виспимося в самольоті. Я такий, ну, знаєш, дуже стомлений, коротше, ще після, ну, там, з будуна, грубо кажучи, приїжджаю в аеропорт, а там куча речей. Ну, типу, в нас, ну, прикиньте, там корпорат, куча речей з собою везеш, і там в тебе якась твій рюкзачок з особистими речами і куча сумок з реквізитом. Ну, і, звичайно, всім дали там якісь рандомні сумки, кажуть, ну, пробийте там, типу, як будете проходити ж контроль, митницю. І в мене якісь 2 сумки. Я їх кладу на митницю, на контроль в Єгипті. І мене, ну, типу, зупиняють, кажуть, а що це таке? А я, ну, кажу, типу, не знаю. Вони кажуть, в смислі, як це ви не знаєте? Я кажу, ну, це, типу, сумки общі, ну, типу, я не знаю, що. А, ну, я не знаю, за що мене, ну, типу, що мене спинили.
Вони такі, бля, ну, типу, все, треба розбиратись. Ну, типу, відводять мене в сторонку, і всі ж там дивляться, мої там ззаді, хто прийшов. А я ще тоді англійську взагалі галімо знав. І, ну, ще в такому, знаєш, стані, і схвильований, і вони кажуть, що це таке? А я дивлюсь на скан, а там пістолет. І причому, ну, пістолет, ну, не такий звичайний, а такий, типу, як мушкет, блядь. 16-го сторіччя. Я, блядь, типа, а я, ну, я реально не знаю, що казати. Ну, починається паніка. І я думаю, ну, ми аніматорами приїхали працювати. І я кажу, анімейшн! Анімейшн! І кричу на весь аеропорт просто, анімейшн! І вони, що, блядь, анімейшн? Ну, типа, коротше, в мене піздець починається паніка. І вони починають цю сумку доставати. Достають там, а там, ну, реально, реквізита до хера. І цей мушкет, він металевий. І я згадую, що ми, типу, у нас була там один з днів піратська тематика на кораблі якомусь, і в нас там був мушкет. І хлопці його вирішили з собою забрати. Типу, для реквізиту воробушка, знаєш, в театр. І, коротше, все, мене за нього спиняють, я не знаю, як це пояснювати. Я їм питаюсь пояснити, що це, типу, анімаційна, коротше, була в нас там програма якась, дуже там ломано. Вони починають далі речі доставати. А там, коротше, Вася, наш байдак, складав сумку. І він такий думає, бля, їдемо з готелю, ще візьму з собою речей з готелю візьму. І він якісь там стакани понабирав з готелю, знаєш, якісь пасти там зубні, коротше. Коротше, там повний комплект ще з готелю. Мені так соромно, я кажу, бля, будь ласка, хтось допоможіть. Коротше, ось, прийшов там якийсь наш адміністратор чи гід, нам, ну, там все нормально пояснив, мене відпустили. І всю потім подорож назад просто в самольоті всі кричали, якщо щось комусь потрібно, всі кричали, анімейшн! Стюардеси там, анімейшн, води! В мене, ну, от, я на самом деле ніколи не літав нікуди, поэтому у мене таких історій нема. Потому що, ну... Ну, зараз і не політаєш, я тобі... Ні, ну, є там один варіант, ну, це я потім тобі розкажу. В мене історія про шаблю. Да. Значить, це, мабуть, тижні три, як почалась війна. Я на машині, я живу за містом в Коцюбинському, і я на машині зі свого Коцюбинського везу Вадіка, свого кента, додому на Оболонь. А це ж, ну, в мене тільки в Коцюбинському три блокпоста. Там ще по Києву, і ми доїжджаємо до блокпоста, який був на газопроводний. Там останавливають, кажуть, здрасте, а в мене машина Лінкольн. Ну, типа, і тип так останавливає військовий, каже, ніхуя собі, Лінкольн, вау. Що в тебе ще й техпаспорт, мабуть, є? А я розумію, що, ну, він вдома. Я говорю, ні, з собою нема. Він каже, ну, тип, іди домой. Я розумію, так, цей день не закінчиться просто так. Я визванюю знакомого, який привозить мені мою віч, в який техпаспорт, я даю йому. Він каже, все, пожалуйста, їжджайте. Ми виїжджаємо з цього блокпоста, поворачуємо на газопроводну, щоб їхати на Оболонь. Там іще один блокпост, мене опять останавливають. Кажуть, здрасте, там всі, я вже сразу тих паспорт показую, ні, та не треба. Оружие маєте? Кажу, ні, не маю. Ну, відкрийте багажник. Я відкриваю багажник, в мене в багажнику лежить мачете, сокира і шабля в ножнах. І тип так стоїть і каже, а що це про шаблю? Кажу, топор, сокира, понимаешь, да, сокира и мачете, его не смущают. И він именно про шаблю. Я кажу, ну, шабля. Він мені говорить, зачем? Кажу, ну, война. Я казак, це моя шабля. В чому проблема? Він каже, не можна. Це холодна зброя. А цю шаблю ми взяли на складі у квартала. Вона просто, коли вона була для нужна для реквізиції, вона просто каталась у мене в багажнику. Забув ти, взагалі забув. Да. І він говорить, ні, не можна, говорю, та вона реквізитна, ну, типа, це не настояще оружие. Він говорить, я нічого не знаю, ставайте ви там на обочині, ждіть поліцію. Я останавлююсь, ми сидим, ждемо з Вадиком в машині. Сидим, ждемо, приїжджає поліція. Здрасте, чому ми приїхали, що? Підходить цей військовий, каже, відкривай багажник. Я відкриваю багажник, напоминаю, там сокира, мачете і шабля в ножнах. І військовий поліцейським каже, от, про шаблю. Один із поліцейських бере так її в руку, відкриває,
І військовому каже: ти що, прикалуєшся? Вона краска і покрашена. Ну, це не оружие. І військовий каже: я нічого не знаю. Мені сказали, в такому случаї дзвонить, я дзвоню. Да, все, все. Поліцейські кажуть: ну що, будемо ізимати? Я говорю: ви серйозно? Ізимати? Вони говорять: да. Ми составляємо протокол. Я пишу, що ну, війна, я козак, це моя шабля. А ти іменно охеренно зразу собі придумав історію: я козак, це моя шабля. Так, зразу. Причому це перві мислі, я не знаю, як по-другому об'яснити. Потому що ти козак. Да. І вони такі: все, хорошо, тепер то же саме на камеру. Тип включає камеру, каже: здрасте, там, представтесь. Я кажу: такий-то, такий-то. То-то. Він каже: оце у вас що? Шабля. Я козак, на дворі війна, це моя зброя. І тип, який знімає на камеру, його ж не видно, і він за камерою так... Режисер, да, іменно? Все, ми ну, це записали, заставили протокол. А в мене, крім цього, і ще в багажнику лежать плити для броніка. Тому що ждем плитоноски, і плити ну, в мене от лежать, тому що непонятно, коли воно приїде. І вони вже все, ми сворачували, забирають цю шаблю, все, і один так каже... Подожди, а що це у тебе таке? Кажу: плити для броніка. Він так бере, каже: блять, ахуєнні плити, є ще? Я їм дав контакт, все, вони уїхали. І вони уїжджають, садяться в машину, і я говорю: так, а ну, забрать вже ж коли. Шаблю. Ну, тому що війна, а я козак, без шаблі не козак. І вони кажуть: ну, як відмінять воєнне положення, приїжджай в Подольське відділення поліції і забирай. І, коротше, і, ну, і все, і я тепер їжджу без шаблі. Тільки мачете і сокира. Охеренно. Я відразу тобі розповім теж історію про, ну, схожу штуку, тільки про меч. Про меч, а не шаблю. Коротше, я ще жив, коли у Харкові. Можливо, років, там, умовно, 7-8 тому. Я жив на окраїні міста, і кожного дня там на репетиції театру або там на роботу їздив в центр. І мені, щоб доїхати до центру, потрібно сісти, блядь, на маршрутку було, доїхати до метро. Ну, інколи ходив пішки, коли нормальна погода, коли хірова, там на маршрутці до метро, на метро доїхати в центр, і ще з метро в центрі, коротше, куди мені потрібно. І от я так стою одного тихого ранку в Харкові, десь там 9 ранку, нічого не предвіщало біди, як то кажуть. І відходить тіп такий до мене, такий, знаєш, типічний, ну, продажник такий, торгаш. З пакетиком таким чорним, ну, селофановим, звичайним. От так став біля мене, ну, я бачу, що він, ну, заговорить, ну, я такий, ну, мовчу. І він так: здрасте. Я говорю: здрасте. Ельфійські мечі надо? Я говорю: що? Ельфійські ковані мечі. І отак от мені пакет підносить, отак от розкриває, а там реально ельфійські мечі, блядь. Ну, типа там 3-4 меча таких коротеньких, типа. Я, ну, я реально в повному ахуї. Ну, і перше, знаєш, що я спитав? Арбалет є? І тут взагалі роз'єб. Він каже: є, тільки їхати надо. Я кажу: бля, чувак, я на роботу їду, кажу, але ти контакт остав, я... Піздець, я думав, ця історія закінчиться, що він, ну, ти скажеш: дам, надо меч, і він скаже: ну, для цього. Тобі, путник, треба перейти. Ну, якийсь квест, да, виповнити надо, щоб меч отримати. Диви, є про петарди. Так. Є про бухали на дитячому майданчику. Так. Є про ще школьна історія про агітбригаду піонерів. Це дуже роз'єм. Що розказати тобі? Давай про агітбригаду. У мене про агітбригаду, так? Да? Да. Коротше, школа, я десь 6-7 клас, у нас була піонерська ще там двіжуха, агітбригада. І, коротше, конкурс району, наша школа їде на цей конкурс. Там готують якусь програму. І от я і моїх ще два однокласника, дівчинка і мальчик, коротше, ми готуємо номер, сценку. Я граю, типа, малого, а вони мої батьки. І я, типа, такий тучний, здоровий, малий, шкідник, смішний, коротше. І ми, типа, розвалюємо, вообще, там, всі аплодисменти, все кайф. Наші теж класно виступають. І ми, коротше, займаємо перше місце в районі. Там, по-моєму, щось
12 чи 16 школ, нас всі поздравляють, і мені дають кращого актера оцей, короче, всей тусовки, а я перший раз там, я вообще, ну я типа нічого не знаю про цю движуху, про це движение, все. Мене попросили типа зіграти номер і типа пропустити день в школі, блядь, конечно. І все, мені клас визивають на сцену, кажуть, все там этот Олег Свіч там, там шестий, блядь, клас, втора школа, дають мені, короче, якусь грамоту і дають шоколадного петуха такого здорового. Я думаю, блядь, шоколадний петух. Разъём. Короче, і ну все, і там це закінчується офіційна частина, якась там прелюдія. І я, типа, відходжу, і, ну, первым делом що? Набігають всі мої однокласники зі школи оці кенти і починають просто по-зверски розривати цього петуха. Ну, то есть голову хтось одламав, туловище. І він в мене просто в руках, ну, от стається один фантик, а я, ну, я малий, і я починаю, ну, дуже прям, ну, типа, обіжатися. Ну, типа, блядь. І в цей момент кажуть, а зараз всі, кого там наградили, виходять на сцену для фінального танцю і включає мене. А я, ну я напоминаю, я ніхуя в цій движухі не розумію, який, блядь, танець. І я виходжу, і там зі мною всього 4 чоловіка ще, тобто 5 чоловік на всю сцену. І вони включають якусь оцю піонерську музику. І я дивлюсь, вони починають всі там в такт щось, отакі оці штуки херачить. А я в це время стою, в мене отак сльози на глазах, і я дивлюсь, як мої однокласники жруть петуха шоколадного. І ну, я не знаю, я думаю, все, ну я не буду танцювати. І потім, коротше, це все знімалось на відео, і ми потім приїхали, і нам показують випуск в районі, як, коротше, всі танцюють, а я стою, плачу, тому що схавали мого шоколадного петуха. Да, я дуже ждав шутку, коли ти сказав про шоколадного петуха, дуже ждав шутку про Порошенка. Ну, ладно. І це один з них був мій однокласник друг, і він мені через років там 10, як пройшло вже, коротше, він мені на днюху колись подарував точно такого шоколадного петуха, знайшов здорового. І привіз мені, нагадав цю історію. І я такий, бля, а я вже про неї давно забув. Думаю, блін, оце класно, коли в тебе друзі, може, так знаєш. Ми якось теж поїхали агітбригада в Ніколаїв. Теж виступати, всі діла. І ми були, що то там, козаки за правила дорожнього руху, там, туди-сюди. Ну, по-перше, ну, щоб всі ходити однаково, в школі була тільки народна форма. Щоб шаровари, вишиванки. А у мене сломана була права нога, і у мене не один народний сапог, оцей красний, ну просто не налазить на мене. І шаровари, і сіс, що я теж, ну, дитина була завжди велика, і шаровари на мене теж, вони просто без резинки. І, коротше, шаровари мені булавками чіпляють за труси, а обув у мене свої зимні ботинки, тому що це зимою було. І там є що-то момент, коли я, коротше, читаю реп про правила дорожнього движення. І у мене отакі движення на сцені. І я в один із моментів просто поняв, такі шиповані ботинки, я одним оцим шипом цепляюсь за оцей шолкову штанинку, воно чіпляється і вместе з трусами на сцені. Опа! Тип, я не розтерявся, я так підтягнув штани і доспівав пісню. Хорош! Я виходжу туди, а там вчителька одна сива почти сидить. Втора вже валір'янку собі капає. Кажуть, що ти? Як ти? Кажу, нічого, нормально, все хорошо. Ну, спали штанішки, ну що таке буває? Ну, а в залі людей 500 побачили горобчика, понімаєш? Добрий вечір. А я теж клас 8-й, навірно. Після цієї двіжухи мені вручили приз зрительських симпатій. Путівку в Крим на 10 днів, на секундочку. Так що, ну, не зря показував чиріка. Так, тепер моя козирна, да? Давай я тобі теж дам на вибір. Ще дівчина, напевно, якась, да? Начала підкатувати. Значить, дивись. Єсть козирна історія про Чечуна. Да. Єсть козирна історія з Київстонером. Да. І єсть козирна історія про тур. Про тур. Чечун. Давай, ну, Чечун. Ти ж хочеш Чечуна, я бачу. Короче, Ліга Сміха. Я тоді ще зі стадіоном Дібровий. Ми ще не, носом не в Лігі Сміха. Ну, в Лігі Сміха, ну, в Київській. І у них ігра на тему Гаррі Поттер. І якщо ти пам'ятаєш, може, ні, там, короче, вони вначалі на каталки вивозили бабулю, яку Гаррі Поттер оживляв. Да, ну, я ігру пам'ятаю, да. Вот. Надо каталка.
де взять каталку. Вот уже игра буквально, ну, завтра, а каталки нема. Сценарій утвержден, все, редактури пройшли, все хорошо. І Чечун каже, сідай в машину, поїхали. У нього Рено Сценік. Ну, тобто вона, типа, невелика машина. Не Лінкольн. Ні. Ми їдемо в медгородок на Борщаговці і заїжджаємо туди, де больниця скорої помощі. Угу. Ми заїжджаємо, виходимо із машини, а я йду з повною уверенністю, що Чечун уже там про щось договорився. І ми підходимо до входа, і він так, значить, зараз заходимо, беремо лежак, вивозимо, кидаємо машину і уїжджаємо, поняв? І я говорю, тось ми ні... Він говорить, да, все, бистренько. Ми заходимо, там в коридорі, в натурі нікого нема. І стоїть цей лежак. Ми його беремо... Каталка, так? Да, каталка, да. Ми беремо і потихоньку починаємо вести до виходу. Із палати якоїсь вибігає жінка, медсестра. І така, хлопці, що ж ви робите, хлопці? Я думаю, все, нам пізда. Нас спалили, все. І вона підбігає до цієї каталки, знімає простині і каже, все, везіть. Блять, ми її вивозимо, закидуємо в машину, а багажник не закривається. Ну, просто вона не влізає. Він склав задні сидіння, вона до передніх сидінь, і вона торчить ще отак примірно із машини. Кажу, вона випаде. Він каже, то держи, блять. І я отак поняв, півдороги, я вже руки не чувствую просто. Я їду і держу цю каталку, блядь. Ми привозимо, все, є, все, класно. Він говорить, пацанам нічого не розказуй, неважно, як ми її добули, головне, що вона у нас є. Все, ми привозимо цю каталку, класно, на следующий день привозимо її туди, в Октябрьський, завозимо і розуміємо, що, сука, в коридорі у когось стоїть така каталка. Такий просто... В іншої команди, да? Так, у якоїсь другої команди, почти така сама. І щоб ти понімав, ми потім, ну все, по-чесному, ми загрузили її обратно в машину, завезли в медгородок. Ти опять її держав їхав? Естественно, конечно. Завезли її обратно в медгородок, все, завезли, його так оставили там і уїхали. Ні-ні, ви повинні були завести, і та ж сама жінка каже, блядь, ну йде простень. Так що да, отак от ми сіздили за каталочку. Клас. І ще хочу вам сказати, що підписуйтесь на канал «Жаба Гадюка», дивіться наші відоси. Ми зараз намагаємося просувати український YouTube, як і Кирил, в якого це круто виходить, він дуже активний. Ми теж хочемо бути такими ж активними, такими ж позитивними і їбашити дуже багато відосів. В описі буде посилання або десь ссылка на відоси. Не знаю, як це пацани зроблять, тому... Також я вам, шановні глядачі, буду дуже вдячний, якщо в описі до цього відео ви знайдете ссылку і на мій канал, перейдете, переглянете контент, можливо, підпишетесь. Буду вам також дуже вдячний. Раунд 2. Екзамен. Учасник тягне білет, в якому вказана тема, на яку він має розповісти наступну історію. Давай ти. Давай. Ну так, да, це ж ти останнє розповідав. Ліга сміху. Ліга сміху. Це був... сезон наш з Ямою, Владом Ямою. Це, здається, наш другий сезон і, здається, четвертий загальний ліг. Коротше, в нас була тема гри «Назад в майбутнє» з Ямою, там, де він грав чокнутого професора, я грав в Марті, в нас там був Янукович, типа, в багажнику ми возили Януковича. Типа, і ми весь час там з ним літали в майбутнє, назад, і в кінці, типа, два Януковича зустрілися, знаєш, в двох різних тачках. От. І ми, ну, типа, якось так, ну, вийшло в нас по приколу, що ми жили на одній хаті, в нас там мало бабок ще було, спонсорів майже не було. Тому ми всі вообще жили в одній хаті, всі там гурбою, коротше, якусь дешеву знайшли на проспекті Перемоги біля КПІ. Там ще Колману, здається, в тій хаті, як ми жили, він вийшов на вулицю за шоколадкою. Ну, в день ми там щось писали. Він каже, куплю чорного шоколаду, щоб, типу, мозк краще працював. І через 3 години нам дзвонить з іншого номеру. Каже, це, коротше, телефон поліцейського. Мені, коротше, розбили лице, зламали щелепу, забрали ціпочку золоту. Я, коротше, в відділі пишу заяву, а потім мене везуть на операцію. Єбать. І ми в повному аху дзвонимо Петровичу, кажемо, Петрович, ми, напевно, на редактуру сьогодні не підемо. Така ситуація, він, ой, бля. І потім 3 дні Колману так сидів на редакторах. І на грі там, типу, ну, вже трохи розмовляв, але погано. Коротше, і ми в цій хаті всій толпою живемо. Нас там ще було дофіга, тому що ще Юра Альтруїст був, Валеріон Павелюк. Ну, коротше, дохіра. Чоловік там 8-10. І якийсь вечір ми трохи йобнули, знаєш, там, коли ти цілий день там пишеш, коротше, трохи сходиш з розуму. І ми всі там поплавали, коротше, і почали всі розмовляти голосом Януковича. Всі. Ну, то є ви там 8-10 людей, весь вечір,
і все. Типа, що ти там сьогодні приготовиш нам? Я не знаю, давай омлет. Короче, ну і типа все. Да? Хто там, блядь, в туалеті сидить? Короче, и все, и начинается трэш. Ну, и у нас доходит до истерики уже, там, полнейшей. И, короче, Вася краще всех из нас порадовал Януковича. Він, там, типа, уверенніш за всех советом відчував. Ага. И він же, там, десь пів 12, и він починає прям в цей піднесеному настрої орать. И я ему кажу, чувак, блядь, давай тихіше, бо, ну, типа, сусіди вже ж будуть жалітись. А він, та пішли вони нахуй! Це моя країна! Хто там, блядь, буде жалітись? А це, ну, вже той час був, коли, типу, Янок вже, ну, втік. Ага. І, короче, проходить там ще десь хвилин 15, і кажу, блядь, чувак, ну, реально тихіше. Ну, я йому теж кажу голосом Януковича, типу, блядь. Я йому кажу, блядь, Вітя, потише. Це у мене похер! Короче, і проходить десь хвилин 15, я вже лежу в кроваті, вже там телефон втикає. Вася чує, ходить по кімнатам до всіх зайоби. Юра, ти зробив нам на завтра музику! Нам завтра на чітку йти Петровичу! Он з кімнати, отъебісь! Я президент, делаю, що хочу! Така хуйня несеться. Дзвінок в двері. Ну і все, і тишина ж в квартирі зразу. Ми такі, що, блядь, що робити? Ну, все, тишина. Я тихенько кажу, Вась, ти ж там самий сміливий, блядь. Я то й казав тихіше, іди, блядь, відчиняй двері. Все, і ми всі в темноті сидимо, чуємо, Вася відкриває двері. Добрий день, наряд поліції. Нас сусіді визвали наряд поліції, сказали, возможно, тут прячеться Янукович. Истерика сразу в комнатах просто. Вася начинает, ну, типа, объяснять, говорит, извините, мы тут шумели, просто у нас там завтра гра, Ліги сміху, не завтра, а, типа, репетиція, у нас там один з номерів, Янукович, типа, ну, и мы, типа, репетируем, короче. Вони такі, ну, такі, типа, ну, там ми все розуміємо, окей, просто там люди жаліються, давайте там до 10-ї хоча б робіть це, а потім вже, ну, короче, потихше. Ну, Вася такий, да, добре, дякую, ще раз там вибачте, скажіть сусідам, що все нормально, ми більше не будемо. Зачиняються двері, вони там, типа, там, короче, ми бачимо, як вони прям спустились, бо ми на першому поверсі жили, вони спускаються, фари включають в машині, і Вася такий заходить в квартиру, ха, от ми їх і наїбали. Блять, охуєнно. Так, а я не буду довго оце вибирати. Концерти. О, ти хотів про турки, якраз розповісти. У мене є одна історія. Ми поїхали, коротше, команда «Нос». Це вже от під час війни. Почекай, просто цікаво, що там ще було. Воробушек, який багатий вибір. І... я думав, Ліга сміху, Воробушек і театр. Знаєш, буде по-любому влучити. І ми поїхали в тур. Я ж кажу, це от уже в августі місяці ми їздили. Команда «Нос», шоу «По факту», і я рулетку ділав. І, звісно, щоб глядачі мої, які онлайн дивляться стріми, постійно не сумували, я робив стріми по вечорах в номері готелю. І ми якось сидимо в номері готелю, і ми уставші після концерту, знаєш, день такий тяжолий, ще й там 8 тривог за день. Ми, здається, в Івано-Франківську. І ми сидимо, і ефір дуже тяжолий. Вони всі прям попадаються. От знаєш, от буває таке, коли можна з людьми поговорити, а буває якась там п'ятниця, ну, от вони прям всі кончені. І я на фоні цієї усталості... Нудні такі, да, стомлені. Да. І я на фоні цієї усталості злий піздець. І я отак от беру і говорю, ти підержаш, блядь, скотина ти йобана. І по столу отак б'ю. І оцими браслетами прям набиваю собі отут ніхірову шишку. Прям, ну. І я так зразу, я говорю, все, іди нахуй, ти мені, блядь, все іспортив. Я його переключаю. Що-то... І тут на якомусь очередному собеседнику в номер... Стучать. Да. Я ж сижу, я держусь за цю руку, я продовжую розмовляти, там Саня відкриває двері. Він що-то відкриває, заходить, приносить мені отак чорний кульок. Я говорю, що це таке? Саня говорить, це льод. А, говорю, ладно, хорошо. Я беру льод, прикладаю до руки, ми доводимо ефір до кінця. Я говорю, а де ти взяв льод так швидко? Він говорить, не повіриш. Помниш, що то в номер стучали? Говорю, да. Я відкриваю двері,
А то адміністратор гостинниці. Дивиться твій стрім. Каже, я внизу сижу, дивлюсь, він руку уїбав, вот льот. І Саня каже, «Наверно, ви прийшли сказати, щоб ми потихіше, тому що ще ж сусідні номера, а время, типу, 11:30 ночі». І адміністратор каже, «Та всім Богу, їбашить нахуй!» Бля, ну це так охуєнно круто було. Клас. Там ударив, на, держи, все, все нормально. Клас. Блядь, да, охуєнно. Мені теж цікаво, що там іще було. Історія, за яку соромно, і любовна історія. О, концерт – непоганий варіант. Да, в тебе нормальний вибір був. Да, да. О, давай я ще раз кажу швидко. Про номер готелю, як постукали, як я просто згадав. Ми колись були на лізі сміху в Тернополі. Ага. Тернопільська, коротше, ліга. Я там був в тренерах. І, коротше, це, здається, був фінал. Нам якийсь чувак, якийсь там місцевий, коротше, олігарх. Чогось ми там з ним десь в готелі, де ми жили, був там, не знаю, якась, коротше, чи обід в нас був, чи завтрик, я, коротше, не розумію, не пам'ятаю. І він нам чогось сказав, я вам зніму президентський люкс. Типа, ви класні чуваки, там я був, Свят Загорецької і Степаненко. Uh-huh. І він нам щось зняв президентський люкс, і, коротше, ми такі, ну, клас, у нас є свої номери, де ми можемо відпочивати, а президентський люкс, типа, ну, тусовку там організує. Uh-huh. І теж, там, понятно, там, після фіналу всі команди, всі там якісь друзі, ми там десь поїхали в ресторан, потім поїхали в той номер, там, коротше, вакханалія, ну, всі розуміємо, молодіж, тусовка, uh-huh. повний треш. І десь в 4-й годині ранку стука також адміністратора, в нас там сатана. І він так, я чомусь відкриваю двері, був, напевно, почув, відкриваю двері, він так каже, я вже все, що міг, людям сказав. Ну, все, що міг, каже, ну, типа, щоб були потихіше, я не знаю, що, як вас заспокоїти, ну, бо всі жаліються. Я кажу, є один варіант безпрограшний, як ти нам можеш заткнути рот? Він каже, як? Я кажу, принеси 2 пляшки водки. Він каже, так ви ж ще громче будемо. Я кажу, ну поки ми будемо пити, оці, кажу, 10 хвилин. І він нам приніс 2 пляшки водки. Бля. Це просто кавалька. Этот. Раунд 3. Нецікава історія. Учасник має розповісти нецікаву історію зі свого життя цікаво. Нецікава історія. Да. Коротше, ми поїхали в лагерь. Дитячий лагерь в Одесі. Uh-huh. Я зі своїм другом. Ми були, здається, в 6 класі. Бля, не може неінтересна історія так починатися. Коротше, і нам по 11 років. Ага. Ми малі, приїжджаємо в лагерь вперше, все цікаво, в Одесу. Молода гвардія називалася. Ага. І нас, коротше, кидають в групу старшаків. Типа там вже якісь групи забиті, не вистачає ліжок. І нас в саму старшу групу кидають. А там група від... здається, 13 до 15 років, або до 16 навіть. Uh-huh. Такі реально вже ребята постарше. А нам 11. Uh-huh. І я, коротше, ну, я такий крупненький, я ще, ну, там, більш-менш канаю. І мій кент, а він високий. І ми приїжджаємо, і з нами ще якраз третій чувак, типу якийсь лівий. Йому теж 11, але ми цього ще не знали. І нас туди втрьох от заселяють. І щось починається, якісь там притірки, там якесь ліжко ми обираємо, все. Я думаю, бля, типу, клас, лагерь, ну це ж офігенно, навірно, ну, типу, якась там інтерактив, бля. Щось буде цікаве, конкурси там, все, пляж, бля. А там просто дідовщина. Ти поняв? Ми тільки заїжджаємо, і сразу типи починають нам грузити якимись задачами. Ага. Ви будете убирати, ви будете нам ліжка перестеляти. А почалось все з чого? Бо вони спитали в цього типа, скільки тобі років. Він каже, мені 11. 11, да, Куран? 11. 11 років. І вони, бляй, малий, все, будеш нашій шохай, ти, коротше, мені ліжка стелиш, а ви що, пацани, скільки вам? Ну, і ми так з кінтом друг на друга дивимося. Нам 14. Ну ви нормальні. Ви нормальні, пацани, все, давай, ви з нами, оцього лаха щеміть. Хорошо. Все, і ми, коротше, ну такі, ну все, і ми з пацанами. Ми, типа, в тусовці, а він один лох, йому дали поганяло ящур, або ящер. І, ну, тоді його було не шкода, ну, типа, ти виживав, знаєш, там, як в дідовщині. Зараз я розумію, що ми, звісно, як дебіли вчинили. І отак там, перший день, другий, і він там вже хоче поїхати додому, він там плаче вже, жаліється, якось намагається щось вирулить.
Проходить, коротше, ще декілька днів, і якийсь там общий збір ще й з дівчатами. Uh-huh. Типа, оця наша група, чи як вона називається, табір. Отряд. Збирається. Отряд, так. Да. Mm-hmm. Отряд. От, таке слово. Отряд. І, коротше, дізнаються, там десь в розмові, дівчинка, яка ще там була, з нами їхала третя, вона була, uh-huh. вона розповідає, що нам 11 років. І ми з одного класу. Ну, і зрозуміло, що ті типи, які старшаки, нас ненавидять, хочуть нам набити хлібало. Но більше за всіх ми зловили погляд цього ящура. Бля. Ну, він просто червоніє, сатаніє. Він розуміє, як ми його кинули, як ми його ці там 5-6 днів щемили разом з ними. Коротше, і він після цього всього збору починає з нами битися. Ну, на повному серйозі uh-huh. щимиться нас бити. І ми подрались і дали йому пізди. Коротше, тип тиждень попадав і ще йому пізди в кінці. Бля, я завжди знав, що діти – це самі кошмар, жорсткі це существа. Кошмар. Я зараз, коли це через себе це пропустив, я розумію, що це просто кошмар. Це дитяча травма, відповідаю. Але тоді, ну, це здавалось, ну, типу, ми так, о, клас, ми вижили, знаєш, там, з моїм однокласником. Але це дуже кошмар, взагалі. Це не цікава історія, чи цікава? Не цікава, ну, я теж думаю, що херня якась. У мене теж є одна така нецікава історія. Ось якраз після цього туру, про який я тільки що розказував, де льод приносили, я вертаюсь додому і розумію, що я забув з машини познімати клеми. І там явно сів акум. І я виходжу, якось сідаю в машину, заводить, і да, там дійсно сів акумулятор. І я розумію, що треба визвати таксі, щоб приїхало, в мене всі провода є. І є така функція, коли ти дзвониш, там, наприклад, якесь 838, кажеш, мені треба підкурити машину. То приїжджає просто водитель, стає до тебе те саме, викидаєте проводочки, він тебе підкурює, ти заводишся і їдеш. Все, я роблю те ж саме. І платиш йому щось. Так, да, якісь там 70 гривень. Як за таксі, типу? Да, да. Мінімальний тариф саме. Угу. Все, я так делаю, дзвоню, вони говорять, да, хорошо, все, мені приходить смс-ка, яка машина приїде. Все, я дивлюсь, да, хорошо. І я сижу в машині, далі що-то клацаю в телефон. В цей момент мені в стекло стукає хтось, я повертаю голову, там мужик стоїть. Я опускаю, він каже, це вам машину підкурить? Кажу, о, да, здрасте. Він каже, все, виходьте, відкривайте капот. І я поки виходжу, відкриваю капот, все, закриваю двері, підходжу, відкриваю капот, так оглядуюсь. А машини нема второй. Я говорю, я извиняюсь, а ви... І в цей момент тип достає павербанк. Я говорю, ви що, угораєте з мене чи що? Просто з кармана. Просто з кармана достає павербанк з оцими проводами для акумулятора. Я говорю, ви що, прикалуєтесь? А у мене, ну, у мене Лінкольн 92-го года. Там 3,8 об'єм двигателя. Там, сука, акумулятор як взяла. Я говорю, та ну, це ну... Він, говорю, він так поціняє провода, каже, сідайте, заводьте. І я такий думаю, ну, блядь, ладно, давай, я сідаю, вона, блядь, заводиться. Тут же, сразу, нічого не це сам. Все, він так знімає провода. Я говорю, їбать, скільки це стоїть? Він говорить, ну, такий пауербанк 4 тисячі гривень. І я його купив. Серйозно, у нього да. ж? Да, у цього типа, прям оцей пауербанк у нього з рук. А він стоїв 400 гривень. Не знаю, але, ну, я ним потім ще пару раз пользувався, і в натурі тема, піздець. Ну, просто від павербанка ти заряджаєш машину, прикинь. Кайф. Огонь, огонь. Де сигарета в машині? Хорош, хорош. Раунд 4 – короткі історії. Батл коротких історій, в якому можна остаточно дотиснути свого суперника та вирвати перемогу. Новий рік в школі. Це десь клас 7, напевно, мій 8. Новий рік в школі, ялинка, наша там ДКО, цей, типу, який прямо в школі внутрі, якась там програма, дитячий вечір, коротше, дуже все якось нудно і стандартно, знаєш, оце. І щось в мене, коротше, настрою немає, такий щось сидю, оце там на цих рядах, знаєш, такі лавочки, угу. Оце ж. Я в цих рядах сидю, дивлюсь, там щось, блядь, діти ходять, подарки щось там дарять. Якось так все скучно, і мені приходить геніальна ідея, розбавить цю всю атмосферу приколом. Як мені на той час здавалось, приколом. Кинуть петарду. Кинуть петарду.
І я кінту своєму кажу, типа, в тебе є спічка чи зажигалка? Каже, да, є. Я кажу, підпали петарду. І він ніяких питань не задає, а ми в ДК внутрі, блядь. Ну, типа, він ніяких питань не задає, дістає зажигалку, мені чірк. Пам'ятаєш, такі розочки? Да. І я беру цю розочку, отак от підпалюю і просто кидаю на ялинку. І, типа, там, людей там 200, діти, майже всі там, вчителі. Починає на ялинці хірачиться розочка, все моментально в диму, за секунду. І вона в кінці ще розривається. І вона починає оці іскри летіти по всій школі, хірачить в дітей, а там і малі класи, діти малі всі починають ревіти в паніці. Ну, звісно. Там просто починається евакуація, спрацьовує сигналізація, ну, типу, пожежна. І просто, ну, просто, ну, от прям капець, як стрьомно, навіть стрьомно. А я сиджу і такий... Новий год, заєбісь, знаєш, іменно. Ну, цей кайф у мене був секунд 5, потім я розумію, що, ну, все, починається капець. Нас ведуть до Любов Андріївна, здається, звали директор школи. Uh-huh. І ми стоїмо там всім класам. І вона каже, вона так дивиться, в неї аж трясуться руки. Ну, тобто, мені здавалося, що це прикол, петарду кинуть. А насправді вийшла там ситуація патова. Uh-huh. В неї трусяться руки, вона на мене так дивиться. А я був в той час відмінником. Я прям охеренно вчився. Я їздив на гід-бригаду, блядь, виграв. Я на олімпіади в школі їздив там, в райони, в область. Ну, тобто я був нормальною дитиною. Я взагалі не хуліган. І я не знаю, що відбулося. От в мене був якийсь, як, знаєш, паморок якийсь, потемнення таке. Uh-huh. І вона мені каже, Олег, я розумію, якби це зробив там, ну, якийсь там, не пам'ятаю, хто, Ліфанов там якийсь, ну, там, однокласник, який там був для неї, типу, поганим. І щось там витворяв. Ну, ти ж, каже, свята дитина. В тебе мама прокурор. Як ти мог? А я реально не знаю, що сказати. Я кажу, ти якийсь біс вселився. І вона каже, ну, треба маму в школу визивати. Я кажу, можна не визивати? Я додому прийду, мамі все розкажу. Ну, сам. І візьму відповідальність на себе. Ну, що, ну, типу, за цей вчинок. Вона каже, от тепер я тебе впізнаю. Оце, ну, типу, той Олег, якого я знала. Що ти, ну, доросла, uh-huh. відповідальна людина. Ну, але, ну, я вибачився, приходжу додому, ну, грустний, в паніці, приходжу додому. Мама каже, ну, що, як там ялинка пройшла? Я кажу, та, хорошо, все. І всім грати за комп. У мене теж про школу буде невеличка історія. Я був отим учеником, який, знаєш, книжки в школу два рази приносив. Да, коли да. ти отримав, заніс додому, а потім коли здавати. Здавати, да. Я ніколи не носив з собою учебники. Брав там... у сусідів або взагалі не брав. Або так? Взагалі не брав, да. У мене було там 2-3 тетрадки на всі сразу общі предмети. Да. Тобто там, де, поняв, з одної сторони у Криму, а з другої сторони математика. Посередині відкриваєш, що тут література, а тут фізика. Ну, типу. Да, і десь там щоденник ще. Да, да, да. І ми приходимо на фізику. Вчителька каже, розсаджуйтесь по одному, будемо писати лабораторну. Ну, я сідаю один за партою і кажу, у мене нема підручника. І вона говорить, да? Ну, то пиши з потолка. У мене на дві сторінки є лабораторна робота про потолки. Зачем вони нужны? Який конкретно в цьому кабінеті потолок? Почему освещение именно на потолках? Що було б, якщо потолков би не було? І чувіха мені поставила, поняла, як за лабораторні є дві оцінки? Да. Вона мені поставила 12 і кол. Тому що, ну, не про що абсолютно, но творчий підход. На творчий підійшов, так? Ну, така, я писав лабораторку про потолки. Клас. Одного разу я вже вчився в універі в Харкові, це був мій перший курс. І я зустрів друзів з мого рідного міста, Зеленодольська. І ми таки вирішили, давайте, ну, якось, типу, посидимо ввечері. І ми зібралися і пішли, типу, взяли якось там харківської піци з буфета. Ну, це, типу, топчик, знаєш, у нас. Вона досі жива, це взагалі респект. Я пробував. Да. Приштував. Взяли, коротше, піци, взяли водки і пішли, типу, десь в парк посидіти. І це була дитяча площадка.
Ми сіли на дитячу площадку, там, типу, якийсь фонарь горить, ну, типу, можна посидіти. І щось, ми тільки відкриваємо бутилку, навіть не випили, тільки налили по рюмках, взяли, відкрили піцу, блядь, от, типу, не бачились 2 місяці, перший курс, тільки з рідного міста поїхали, охеренно, є про що поговорити, куча впечатлень. А я навчався в юракадемії, угу. Типу, на факультеті прокуратури. Угу. Типу, пішов по стопам мами, і, коротше, юрист. А в нас, типу, там такі, ну, доволі строгі, типу, правила. І тут ми тільки по чарці беремо, ззаді патруль. Добрий вечір, 2 таких молоденьких чувака з собачкою. Uh-huh. А ні, вони без собачки були. Патрульні, типу, що, ну, розпиття спиртних напідків. Ми, блін, да ми ще не випили, кажемо. Ну, ребят, акцизка зірвана, пляшка uh-huh. ну, вже порожня, все, ну, типу, на гарячому попались. Ну, там, ми відразу, ну, типу, що, як, може домовимось, як у нас в країні завжди, знаєш. Вони кажуть, та ні, ну, як і домовимось, в відділенні. І тут проходить пару хвилин, і вони кажуть, ну, давайте зараз старшого почекаємо, підійде старший. Ага. Підходить якийсь чувак з собакою, такий, там, ну, якийсь там чи капітан, чи сержант, а то взагалі якісь 2 студентика, коротше, якісь. І він, о, ситуація, то що, хто, откуда, документи, у мене там, я студентський квиток даю, йому студентський квиток, він так читає. Інших подивився, нічого не каже, ну, ноль uh-huh. реакції. Uh-huh. Там хтось там в ХПІ вчився, в політехі, хтось там ще де. І він так дивиться, мій студентський, Національна юридична академія України імені Ярослава Мудрого, так дивиться і так сразу, о, хлопче, тобі піздець, отчислення. Я, ну, а я нічого не знаю, я ще молокосос. В смислі? Все, юракадемія, ти що, блядь, правил не знаєш юракадемії? Якщо в АПС... Ви потрапляєте в відділення, до вас, ну, все, діло, вас виганяють відразу. Ви ж юристи. А ви ще розпіваєте, каже, спиртні напідки, блядь, на дитячій площадці з особим цинізмом. Все, у мене, ну, так, я не знаю, що робити. Я... І він, блядь, він хитрий, він зразу каже, ну, пішли, поговоримо. І він мене відводить і каже, ну, братик, ну, все рішити можна, звісно. Ну, тільки ж, ну, треба бабок. А тоді стіпуха була 150 гривень. Це, ну, місячна стипендія. Uh-huh. І він каже, давай 500 гривень. 500 гривень. Це, тобто, мій десь 3-місячний бюджет. І каже, моїм пацанам по 2 пачки сигарет. Їм, типу, він бабок не дасть, тільки 2 пачки сигарет кожному. Я, короче, з ним іду додому, ну, з собою, звісно, бабок нема. Я йду до себе з ним додому, він у мене з собакою йде додому, гуляємо, блядь, по Харкову. Я йду, от такий перетрушений, він каже, та неси, зараз бабок даси, все нормально, ми вас відпустимо. Ми доходимо додому, я в мене там нашкрібаю грошей, позичив ще в сусіда до хіра денег, бо, ну, надзвичайно, стільки там грошей не було. Я йому там віддаю, даже, здається, я йому дав навіть 460, щось, ну, тут всі гроші, які були. І кажу, там, сигарети тоді коштували щось гривні 3, бля, чи 5. І купити за ці гроші, він вже хер з ним, каже, я зрозумів, що нема. Все, коротше. Ідемо назад, а там всі ж сидять. Ідемо назад, він каже, а що ви взагалі дураки такі, ну, не могли дома десь випити, чи, ну, в парки ж. Та я кажу, та ну ми не знали, ну перший курс. Він, а, да, бувало таке, да, да. Я взагалі, Джексон мене звати, каже. Отак от руку мені жме. Я кажу, приємно. Я взагалі тут по цьому району главний. Поэтому, если якісь претензії, там, що, кажи, що ти знаєш Джексона, і все нормально буде. Ну, ми, короче, возвращаемся. От, він каже, ребят, ну, каже, ви тихенько допивайте, доїдайте швиденько і по домам. Ну, типа, не нагліти, ну, вже раз ви со мною договорились, короче, ага. Я вам, якщо що. Якщо хтось каже, підійде, скажіть, що ви від Джексона, вас не тронуть. Він каже, ну, хорошо, заебись. Ми такі, блядь, вони, я розказую пацанам, вони мені такі, бля, короче, давай ми тобі там щось скинемося трохи, щоб ти не так там попадав. Коротше, ми п'ємо по першій чарці, беремо піцу, наливаємо по другій. Підходить другий патруль. Каже, ребят, ви що? Ну, типу, все, в відділенні. А я такий, блядь, ми Джексона, ми від Джексона, нахуй. Якого, блядь, Джексона? Пошли. І нас, коротше, повели в відділенні. Ну, ми вам потім порішали все одно там щось, коротше, вони якось скінтувались. Значить, дивись, у мене є історія про взятку і історія про синьку.
Тобі яку лучше розказати? Вибирай. Історія про взятку і синьку. Взагалі не вздумайте давати нікому хабарі. Це дуже нікому. Погано. І це взагалі я міг подати в суд на цього мента за те, що він в мене вимагав хабаря і давив на мої боліві точки. Це отвратительно. Я сподіваюся... Так що, Джексон, якщо ти, блядь, дивишся... Да, Джексон, якщо ти ще працюєш, блядь. Знаю, що так робити не потрібно. Да, в нас країна йде до іншого. Давай про взятку. Давай. Про синьку, я впевнений, в кожного багато історій. Про взятку менше. Один раз в житті я давав взятку, і оце оцей случай. Опять же, Чечун. Він откуда-то їде і каже... Вибачаюсь, а ви Чечуна не запрошували? Отвечаю, запросіть Чечуна. Мені здається, це буде самий роз'ємний випуск. Да, в нього стільки історій смішних. Коротше, він откуда-то їде і говорить мені, я приїжджаю в час... Угу. На проспект Победы, там, де пересечення Гарматної і проспект Победы. Каже, виїдь на моїй машині отуда, зустрінь мене. А у мене на той момент нема прав. Угу. Ну, і документів на цю машину, соответственно. Тільки ключ. Я виходжу, а зима, десь, наверное, ну, февраль місяць, може, блядь, ну, початок лютого. І я виходжу десь пів першої, завожу, сідаю в машину, щоб прогріти. І так, ну, я її завів і вийшов, щоб обтрусити від сніга. Угу. Я дивлюсь, задній лівий стоп розбитий. І думаю, бля, ну тут їхати? А ми, типа, в кінці Гарматної, возле скоростного трамвая. Ага. Я думаю, блядь, ну тут їхати? Ну кілометр. Хто мене тут побачив? Час ночі, зимою. Все, я сідаю, виїжджаю потихеньку, їду. І там от якраз до... не доїжджає проспекта Побєди, магазин «Олді». Uh-huh. І в мене ззаді мігалки, драсі. Я отуди, на парковку, виходжу, і я розумію, ну, мені пізда. У мене із документів є тільки просрочений мій паспорт, який, поняв, в 25 треба було поміняти фотографію, а мені вже 27. І я виходжу і на таких уверених: «Здрасте! А що? Що случилось? Що таке?» Вони говорять, так у вас там задній лівий стоп розбитий. І я туди, йоп твою мать, блядь, поки стояв, мабуть, хтось ципанув, розбив. Блядь, я не бачив, пацани, представляєте, не бачив, пізде. Вони такі, ну хорошо, добре, давайте документи. Я такий, да, хорошо, зараз, я лізу в машину. З повною уверенністю, що я зараз достану документи якісь. І я так там раз-раз оттуда визирюю, кажу, блядь, мужики, походу, забувся дома барсетку з документами. Да. А, кажу, на роботі забув барсетку з документами. Uh-huh. Вони такі, да, ну а взагалі якісь документи є? Я говорю, ну от паспорт, ну він типу просрочений, остальні документи на роботі. Зараз позвоню домой, узнаю, може, дома. Я беру телефон, набираю Макса, який з моєї команди. Uh-huh. Кажу, Максик, привіт, а ми з ним в місті не живемо. Yeah. Я кажу, Максик, привіт, а подивись, пожалуйста, возле кровати, там моя барсеточка з документами не лежить. І я чую в трубку, як він каже... Йобнутий? Що? Які документи? Нема, да? Угу. А от там в прихожей на тумбочці, як виходить з квартири. Пухлий, ти дебіл? Це якийсь прикол? Що ти говориш? Нема, да? Я поняв, ну, мабуть, на роботі. Ладно, я перезвоню, давай. І вони кажуть, а де працюєш? Я говорю, пацани, аж на Воскресенки, на лівому берегу. Вони такі, ну да, блядь, ну да. Ну, це, звісно, нарушення конкретне. Я говорю, типу, може ми якось з вами, ну, договоримося? Вони такі, ну, може якось і договоримося. І я розумію, що я не знаю, як далі себе вести. Вперше така ситуація. Абсолютно. Я говорю, так, я в такій ситуації перший раз. Що і як предлагати, я не в курсі. Поэтому я вам задам следующий вопрос. Скажіть, як вам Григорій Сковорода як писатель? Вони такі, ну, не знаю. Кажу, а якщо Григорій Сковорода і Леся Українка щось напишуть дуетом, наприклад? І типи такі, та ні, Сковорода нормальний автор. Я кажу, все, я поняв, я починаю доставати кошелек. Вони такі, ні, присядьте, пожалуйста, в машину, достаньте документи і передайте їх нам. Я такий, а, поняв, я сідаю в машину, достаю паспорт, кладу в паспорт 500 гривень, виходжу з машини, віддаю поліцейському, і два садяться в машину, а один з автоматом остається со мною. Ну, а мені неловко, піздець. І я ще такий, бля, а що, якщо вони, ну, не на це намікали? Що, якщо вони зараз відкриють паспорт, там 500 гривень, і вони мені такі, а, взяточку должностному лицу, поїхали кататися, блядь.
І я стою з цим поліцейським третім і так... Що то? Сніг? Він такий, ну да, їбать, зима. Ну такий лопатий, я говорю. Ну це нормально. У мене пізді, я вже шесту, наверное, сигарету подряд курю. Вони виходять з машини, віддають мені паспорт, говорять так, ну ми поїхали, ти докурюй сигаретку і теж їдь собі додому. Ну тут на гарматну. Mm. Там, де ти. Говорю, все, да, хорошо. Вони від'їжджають. Я дзвоню Чичину, говорю, ну де ти, ёб твою мать, я приїхав тебе встречать, блядь, за 500 гривень покатався з гарматний по гарматний. Він говорить, бля, я проспав, уїхав на вокзал, я на таксі приїду. Сука, це пізді, ну реально, я ще так дорого, просто по вулиці гарматний, не катався ніколи в житті. Але, опять же, взятки давати ніколи нікому не можна. Фух, твоя черга. Є історія? Довжиною в 9 років. О. Я її так називаю. Ну, розказуєш ти її коротше. Да, мені потрібно 9 випусків, пацани. Коротше, ми колись друзями пішли в похід. Пішли в похід, пожарили м'ясо, там покупались, коротше, все нормально. І щось там вже підвипивши, починаємо спілкуватись. І в мене є друг, він там трохи заїкається. І я щось такий, коротше, підвипивший, він розповідав якусь історію. І я щось його, коротше, підколов про те, що він заїкався. Ну, це, типу, було нормально. Ми там тоді всі там один одного підколили. Я там, типу, пухлий, ти там заїкаєшся, блядь, в тебе там голова яйце. Ну, типу, коротше, ну, типу, це нормально. І він щось тоді, ну, прям розізлився. Прям обідився і почав до мене лізти дратись. Прям він мене ззаді схватив, коротше, за шию, почав тягнути, пацани нас там розняли. Ну, типу, якась, коротше, така херня. Ну, типу, він щось потім пішов такий злий на камінь, сів на камінь, дивився в воду. Отак от. Ми там всі далі там бухали, жарили там, костер палили, щось жарили, а він на камні отак сидів години 4. Отак дивився, а такий, ну, ладно. Коротше, просинаюсь я вранці, ми збираємось, там все там прибрали за собою, там сміття, коротше, все там, костер прибрали, склали речі. А нам іти на, ну, нормально, там, кілометрів, там, не знаю, 5 додому. Ну, типу, там, похід же ж, коротше. Коротше. А в мене нема одного шльопка. Типу, один шльопок є, іншого нема. І, ну, ми давай шукати, нічого нема. Ну, взагалі, коротше, все перерили. І я думаю, блін, може, типу, ну, кажу, Коль, ти не шльопок мій не викинув, блядь, в воду, поки на камні сидів. Він каже, та, ну, що, я дебіл? Типа, як хоч ти мене і взбісив вчора, ну, типа, ні. Ага. Ось, і думаю, може, ну хтось спиздив, може, собака якась унесла. Ну, хуй, ну, нема. Коротше, і, ну, все, я босий, іду додому. В носках 5 кілометрів, блядь, іду, ну, додому, що робити? Коротше, пройшло 9 років, і ми якось бухаємо цієї же компанії, тільки вже там пройшло 9 років, і Коля сидить, каже, Олег, типа, ми взагалі про це не балакали. Ага. Він просто так от мовчки сидить, каже, Олег, помниш, 9 років тому ми були в поході, в тебе тапок пропав. Я такий, що, блін? Ну, помниш? Я кажу, помню. Каже, це я його спалив. Унічтожив повністю. Да. А, чого ми бухали? Це була моя днюха. Це була моя днюха, він мені розповідає цю історію, і він мені подарував пару тапок, пару шльопок нових. Як це мило. Він каже, я це в собі носив 9 років, і не міг, каже, ну, мені потрібно було признатися. Це було дуже смішно. Я, коротенька історія, веду стрім, і мені попадається якийсь русак, який мені починає говорити про те, що України ж взагалі ніколи не існувало. Це взагалі придумане государство, ніколи такого не було. І в цей момент в мене дзвонить телефон. Угу. У мене в телефоні мама підписана як «стара і алчна жінка». Це один раз я позвонив їй на день народження. І кажу, мам, з днем рождения, я тебе поздравляю. Все. Вона така, да, ти мені телевізор подариш чи ні? Я, ну, тому що я, каже, стара алчна жінка, мені оці поздравлення до сраки. І після цього я їй так підписав в телефоні, і вона дзвонить. Я йому кажу цьому русиху, зараз, подожди секунду.
Да, алло, мам. І чую в трубку. А ну, блядь, включи Ромку. Я включаю Ромку связь. І мама йому в рулетку каже. Значить, слухай сюди уважно, підарас вонючий. Не було ніколи ніякої України. Ти дебілка, блядь. Значить, я тобі посвящаю звання почетного гондольєра, блядь. Все, можеш сходити нахуй. Я кажу, все, мам, спасибо. І після цього коментарії поїбашили. Блядь, маму в ефір. Мама роз'ємна. Маму в ефір. Я от їздив домой, в цей вівторок вийшов ефір з мамою. Клас. Клас. Так що, да, в мене мама теж нормально. Причому мама мені перед ефіром. Так, ну це ж треба щось про історію, щось там, ну, щоб щось умненьке говорити. Що, ми тільки сіли, і мама сразу. О, підараси, бля! Що ви, гандони, вам пізда? Мама просто насипає сразу. Да? Накрила, вона хотіла жесті, бля. Клас. Так що, да. Ну, я можу ще розказати, помниш, я тобі розказував про Київстонера? Давай, давай. Коротше, це ноябрь місяць, помню точно, який рік не згадаю, напевно, 19-й. Да, 19-й рік. Ноябрь місяць. В нас фінал Київської ліги сміху. І ми шукаємо зірку на фінал. І просто ми вдома сидимо, пишемося, і Тарік так навмання каже, єбать, а давайте Київстонера. А виходу на нього ні у кого нема. Я говорю, тільки як ми його позвемо? Ну, як? Тарік, а давайте йому напишемо просто в Інстаграм. Угу. Ми йому пишемо в Інстаграм, і він нам відповідає. Причому відповідає аудіосообщення. Угу. Да, пацани, привет. А що за передача? Куди ви мене хочете позвати? Ми йому об'ясняємо, що це Київська ліга сміху. Це не телевізор, у нас нема денег, всі діла. Ну, от хочемо тебе як звізду, все. Він каже, ну, в цілому непогано, хороша ідея, але я вернусь тільки 7-го числа, ми до 10-го успіємо. Угу. Кажу, дядя, якщо ти вернешся 10-го утром, ми з тобою успіємо до вечора все зробити. Угу. Він такий, да, тоді окей, давайте. Ми на слідуючий день йдемо на редактуру. І розказуємо чисто в прикол ідею. Тому що це ж, типу, должен бути друг тренера, звізда. І ми чисто в прикол Дерменджі і Бібілову розказуємо, що, а давайте, типу, друг наш, а у тренера, так як у нас кухар-тренер, ну, Ваня Кухарчук, угу. Ми взяли у них, типу, тему. І у нас будуть бременські музиканти. Ага. Щоб в один із моментів Альберт виходив з маскою осла і петуха і казав, ви що, кончені? Ну, я осел или петух? Це що це за піздець? Mm. І ми все, в прикол, блядь, розказали цю тему, вони там посміялись, кажуть, ну все, давайте, як він підтвердить, починайте там щось писати. Говорю, хорошо. Ми уїжджаємо, приїжджаємо домой, і Київстонер нам пише, пацани, не получиться, короче, пише, ну, не успію. І ще одне. Ви що, сука, всерйоз могли подумати, що я у вас петуха буду грати? А тип, ну, десь там, не тут, не, він взагалі навіть не в Україні. І я йому говорю, та ні, Альберт, ну, це чисто прикол. Я взагалі навіть не знаю, як ти про цю хуйню узнав. Но це було сказано в прикол. Ти не до... Він говорить, так, пацани, слава Богу, що мене, блядь, нема в Києві. Тому що я б знайшов, і розговор би був би нахуй взагалі в другому руслі. Ми говоримо, все, Альберт, ладно, хорошо. Ми на слідуючий день приходимо на редактуру і говоримо, пізда! Ну, на нас Київстонер злий! Тому що хтось йому сказав, що він у нас петуха грає. Бібілов каже, я не в курсі, я не знаю. Я нічого не те саме. Ладно, все, проходить у нас редактура туди-сюди. Вечером дзвонить мені Андрій, як же ж... Команда Вова, здоровий такий, як його фамілія, помниш? Бережко. Бережко, да. Андрій Бережко. Ага. Він мені дзвонить і говорить, що у вас, блядь, за двіжуха з Київстонером? Тому що ми його теж попросили для нас записати відос. І ми розказуємо цю всю історію. І Бережко розказує, а, так дивись, як було. Ми приходимо на редактуру і кажемо, що, а, і говоримо, що у нас, от у команди Вова, не буде звізди, але буде багато відео з різними зв'язками, між якими Київстонер. І Дерменджі каже, а, так Київстонер же ж у носа, він у них петуха грає. І ті на полу серйозі розказали про це Київстонеру. Пройшло десь, напевно, з полгода. И я снимаюсь в клипе вместе с тобой, у Алены, да, Алены и, да, Київстонера. И я до него подхожу и кажу, Альберт, блядь, надо поговорить. Он такой, да-да, я помню, давай, рассказывай. Серьезно? Таив себе злобу? Я говорю, короче, Альберт, такая хуйня. Ну, типа, это было не специально, в прикол. Я ему рассказал всю эту ситуацию, и он говорит, ладно, хорошо, все нормально. Только, блядь, ну, вот это не это сам. Но, сука, было так неловко, это пиздец. Просто, ну, в той момент, когда ты, типа, вообще ничего не рассказывал, и он тебе...
Да. І ще одне. Ви що, сука, всерйоз думали, що я у вас петуха зіграю? Бля, мені було страшно в той момент, реально. Ну, він все... отіграв би так, як отіграв на сцені, да? Іменно прямо з такої подачі ушу. Да, да, ну от мені було в той момент страшно, і оце в мене було таке знайомство з Київстоном. Клас. Блін, ми з тобою ще й в кліпі знімалися. У нас тільки з тобою історія є. Да, як, да. Як кредитна, тільки дружня. Дуже дякую. Дуже, взагалі дуже радий був тебе бачити. Це взаємно. З тобою жартувати, в чомусь приймати участь. Сподіваюся, що ми скоро ще пересічемося в інших проєктах. Можливо, до тебе в гості прийду, можливо, на лізі сміху. Затравочка така невеличка. Олежка, я тобі теж дуже вдячний. Мені дуже приємно тебе бачити. Мені дуже приємно, що ти так серйозно підготувався до цього змагання. І, ну, а хто вирішує, хто виграв? Глядачі. Глядачі вирішують. Якщо виграєш ти, я не проти. Абсолютно. Я не проти, щоб в нас була нічия, і ми ще раз зустрілись. Все, дякую. Пацани казали, скрізь, але не вставати.